нової програмної концепції. Наступ на українські ЗМІ чи бажання висунути телеканал НТА з медіапростору за україноцентризм. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення призначила перевірку телеканалу НТА. Генеральна продюсерка каналу Наталія Струк вважає таку перевірку недоцільною, адже у телеефірі жодних порушень. Нацрада витребувала наші ефіри. Зокрема, йшлося про те, що будуть перевіряти і також на предмет виконання і дотримання квот, українських квот в телеефірі. Для нас це насправді якби зовсім нічого не означає, тому що телеканал НТА є абсолютно україномовним. Всі наші коментарі спікерів, які є іншими мовами, ми перекладаємо. Ми навпаки цим гордимося і тому там жодних проблем з цим не бачимо і перевірок також не боїмося. Закликав перевірити ліцензію у телемовника відомий проросійською риторикою відеоблогер Анатолій Шарій. У своєму відеовлозі він проаналізував вирвані із контексту фрази гостей проекту «Говорить Великий Львів», висловивши невдоволення почутим. Те, як там проходять ефіри, неначе інша країна і законодавство там не працює, там не працюють жодні моральні принципи. Натомість політичний експерт Андрій Смолій вважає перевірку Нацради тиском на проукраїнські медіа, які є опозиційними, та гостро критикують дії чинної влади. Окрім НТА, перевірить ще два центральні телеканали – «Прямий» та «Еспресо». Зрозуміло, за чиїм наказом намагаються знищити українські ЗМІ, які дають слово опозиційним силам, які сповідують україноцентризм. За думкою влади, все українське потрібно видушити. Для цього бачимо наступ на мову, ЗМІ, Мінкульт, Центр Довженка та інші інституції. Засідання Нацради відбудеться завтра. На захист телеканалу НТА уже виступили політики, громадські та культурні діячі. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.